来自42个国家的代表齐聚伫咧沙烏地阿拉伯舉行2天的國際和平解決烏克蘭戰爭會談，來參加的國家代表攏同意尊重烏克蘭主權。大部分的國家也包含中國在內，攏認為講，若準備擱再舉辦這款的會談的時陣，應該繼續甲羅西亞擺渡在掛。一場2天國際和平解決烏克蘭戰爭會談，齊聚佇沙烏地阿拉伯展開，40個國家的代表佇吉達參加這擺會談。沙國扮演調停角色，美國、中國、烏克蘭甲印度、巴西較無願意徛邊徛的國家，攏參加這擺會談，暗過擺渡俄羅斯。Там представлені 42 країни, різні континенти, різні політичні підходи до глобальних справ. Але всіх єднає пріоритет міжнародного права, і саме для цього Україна запропонувала формулу миру, бо міжнародний порядок, заснований на правилах та порушення російською агресією, має бути відновлений. 烏克蘭總統澤倫斯基去透過視訊宣傳去年提出了10點和平方案，佢希望喺秋天時陣達成共識。參加大部分國家，包含中國在內，攏認為這擺舉辦同款形式會談時陣，繼續擺渡俄羅斯參加。俄國外交部是批評真含糊。澤倫斯基進前去一個機場巡視，除了俄羅空軍的防空成果，也講到美國愛國者會談甲德國 IRIS-T 防空系統和烏克蘭有明顯的成效。Сьогодні заслухав доповідь щодо використання нашими воїнами передових систем ППО, Петріотів та Айрісів, які ми отримали від партнерів. Дякую кожній країні, кожному лідеру, які допомогли з ними. Потужні системи дуже ефективні. Вони вже дали вагомий результат. 伊閣表示，過去一禮拜俄羅斯的攻擊，大部分予烏克蘭拍落，公司新聞電話人朋友。